Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал впевнено перемагає лідера. Якщо б сьогодні ми ще тут програли гру, то це вже було б взагалі. 40 команд з усіх куточків України завітали до Рівного на турнір з художньої гімнастики. Дівчатки всі мають фігуру, у всіх красиві волоси, красиві макіяжі, отак от, всі красиво виступають. Команди з Рівненської, Київської та Житомирської областей взяли участь у першому в Україні офіційному турнірі з регбі на візках. Те, що ми граємо тут так, це не те, що відвращення, не буду так говорити, але не те, що ми хотіли показати. Оце набагато було б зрілісніше, якби у нас були візки. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Бронзову медаль на молодіжному чемпіонаті Європи з боротьби дзюдо, що завершився у польському Вроцлаві, здобула рівнянка Анастасія Турчин. Єдиної поразки наша спортсменка зазнала у чвертьфіналі від представниці Нідерландів. У вихованки клубу «Олімпійські надії» це вже не перша медаль нинішнього сезону. Кілька місяців тому на чемпіонаті Європи серед юніорів Анастасія Турчин здобула золото. Наступним стартом для рівненської дзюдоїстки стане етап світового гран-прі у Кореї. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівна» нарешті переміг на новому майданчику. У гості до рівнян завітав лідер екстраліги Луганський ЛТК. Луганчан обновка паркету у Рівному порадувала. Дуже приємно, взагалі став візуально дуже приємний, такий веселий, дуже приємно грати. І я бачу, що і болівника приємніше. Футбол надзвичайно стає скоріснішою, більш технічнішою. Я думаю, що це не думаю, це однозначно тільки на користь. Попри юний вік гравців, ЛТК у 7 попередніх іграх 6 разів переміг і лише раз зіграв у нічию. Кардинал же підійшов до звітної гри лише 5-м. Втім, саме наша команда зі старту захопила ініціативу. Як результат, на 3-й хвилині Артем Фаренюк, який до «Кардинала» грав за дубль ЛТК, пробив між ніг голкіпер гостей. У наступних атаках м'яч дивом не влітав у ворота луганчан. Зокрема, супермомент не реалізував Віталій Кашуба. При 1-0 три моменти, два в пусті ворота. Треба було заносити, це вже бачите, не перший раз. Це скоріше всього, що не хватка майстерності, десь якесь, може, хвилювання і якесь все-таки і невезіння. Забувають другий гол, сіли би і вже би зовсім по-другому. Витримавши тиск, ЛТК і собі пішов шукати щастя до воріт Віталія Дєнюшкіна. На 13-й хвилині Вячеслав Кожем'яка зрівняв рахунок, а через хвилину Віталій Дзюба зі штрафного вивів свою команду вперед. Такий перебіг неабияк потішив двох луганських вболівальників, які приїхали до Рівного підтримати ЛТК, але засмутив Сергія Піддубного. І гра з Локомотивом, і гра з Спортлідером – це просто, кажуть, нещасний случай. Тому що, якщо сьогодні ми ще тут програли гру, то це вже було б взагалі. За 2 хвилини до перерви Сергій Піддубний взяв тайм-аут, і одразу ж після його завершення «Кардинал» розіграв заготовлену комбінацію. При рахунку 2-1 в першому таймі майже в роздівалку отримали все-таки. А от розбирали вони це, знали, як грати хлопці. Я їм взяв хвилину, розказав. Це молодість, молодість. Початок другого тайму вийшов чимось подібним до початку першого. Знову 3-я хвилина і знову забиває Артем Фаренюк. Щоправда, цього разу плечем після передачі свого голкіпера. У другому таймі Денішкін, як він може. Не так відбував там, а так, як добре, що він підігрував. Тобто грав як п'ятий польовий гравець, всі передачі через нього точні. Тоді вже й нам легше, м'яч більш дістримався. Остаточно зламав молодих луганчан гол Мар'яна Маринюка, який він забив після розіграшу штрафного на 36-й хвилині. Крапку ж в матчі поставив Євген Ланко. Його гол був маленьким футзальним шедевром. Отож, «Кардинал» перемагає 5-2, а тренер ЛТК говорить, що поразка не стала для нього несподіванкою. Ми програли, перш за все, ігру трошки через те, що десь недонастроєні були і десь наші ключові гравці трошки засамовпевнені були. Ви розумієте, команда молода і трошки десь вискочив нам такий збій. Плюс, звісно, що ми ще на ігру добиралися, нам важко. Ми приїжджаємо завжди в день ігри. Ми вчора виїхали о 5-й годині, прямо на ігру приїхали. У нас немає фінансування такого, щоб десь щось там і так далі, тим прибирати і так далі. Тому я стараюся з хлопців молодих вижимати все, що можна. Вони це розуміють, стараються. Десь сьогодні, я чекав цього, десь повинен був бути трошки такий мікропровал.
Щодо інших матчів восьмого туру, то про перемогу Локомотива 2-0 над Титаном ми вже розповідали. Тепер відеоогляд інших матчів. Найзапекліший поєдинок пройшов у Львові, де Енергія приймала Івано-Франківський Ураган. Господарі розпочали впевнено на третій хвилині. Після голів Андрія Федюка та Михайла Грицини Енергія вигравала 2-0. Але молоді ураганівці не здалися. Ще у першому таймі Михайло Зварич скоротив відставання, а Орес Боргун на 32-й хвилині рахунок зрівняв. Втім, Енергія теж віддавати перемогу не збиралася. Федюк знову вивів львів'ян вперед. Але і цього разу Ураган відігрався. Врятував прикарпатця від поразки Андрій Сімка. Нелегким вийшов поєдинок для хмельницького спортлідера у Кривому Розі. Подоляни двічі виходили вперед, але Приват двічі відігрувався. На 25-й хвилині і того більше криворіжці вийшли вперед 3-2. Але довести матч бодай до нічиєї вони не змогли. Впродовж останніх хвилин спортлідер провів 4 голи і переміг 6-3. А от гра у Кременчуку перетворилася на гру в одні ворота. Лукас забив аж 8 супких голів у ворота сумського Сумду. Хет-трик на рахунку граючого тренера Лукаса Валентина Цвілих. Дублями відзначилися Сергій Лапа та Антон Тарасенко. Ще один гол в активі Ярослава Заворотного. У турнірному плані звітний тур став найуспішнішим для спортлідера, який випередив Енергію і піднявся на третє місце. Кардинал, як і раніше, п'ятий. Наступні три гри рівняни проведуть на виїзді у Покровському, Харкові та Кременчуці. В Рівному вболівальники команду Сергія Піддубного побачать аж 27 грудня. Порадували минулих вихідних своїх вболівальників і волейболістки Рівненської регіони. Наші дівчата у рідних стінах впевнено двічі по 3-0 перемогли Чернігівський педуніверситет. За рахунок подачі ми запустили подачу хорошу, і вибили прийом суперника, і нам було легше з блоком, так і легше було в защиті дістати. В команді педуніверситет не приховують, вони хоч і дебютанти суперліги, їхали до Рівного за перемогами. Мы вообще настраивались на победу, потому что мы новички в этой суперлиге, мы только вышли первый раз, у нас очень молодая команда. Настраивались только на победу, мы всегда настраиваемся только на победу, но, видимо, немножко удача не повернулась к нам. Таким чином, у двох останніх турах Регіна здобула 4 перемоги. Такої переможної серії у суперлізі у рівнянок ще не було. Їх наставник вірить, це додасть команді впевненості. Команда потихоньку начинает приобретать какую-то определенную уже уверенность после двух выигрышей в Виннице. И, в принципе, мы настраивались на эту команду, на Черниговскую, потому что я ездил, специально просматривал ее в Тернополе. Команда, ну, может быть, мы не дали им так сыграть, как говорится, как хотелось бы им. Вибили їх із прийома. А в принципі, зв'язка там опитна, грала і в Білорусі, і в Тернополі, і вже 3 роки грає там, в Чернігові. Молодіж неплоха. Я думаю, що просто от ці 2 дні показали, що наш рівень немножко починає розростати. Втім, продовжити переможну серію Регіні не вдалося. У вівторок та середу рівнянки у себе на майданчику зазнали 2 поразок від Сєвєродончанки – 0-3-0-3. У жодній з 6 партій нашій команді не вдалося набрати і 20 очок. До слова, ці поєдинки проходили на прохання Сєвєродончанки, яка вирішила зекономити і за одну поїздку зіграти у Рівному та Тернополі. Завдяки перемогам над педуніверситетом Регіна закріпилася на 6-й позиції у суперлізі. Наступні поєдинки наша команда проведе 5-6 грудня у Южному проти чемпіона України «Хіміка». Грали цього тижня у Рівному і чоловіки. У спорткомплексі «Водник» упродовж 4 днів тривали поєдинки першого туру чемпіонату України з волейболу серед студентів. У Вищій Лісі цьогоріч змагається 7 колективів. Усі вони завітали до Рівного. Наша команда существує буквально 3 роки в цьому составі. І виступаємо на чемпіонаті України студентської ліги. І так їздимо по різних турнірах, по можливості, якщо виділяють гроші. Состав весь молодий у нас. Гравці всі ті, хто вчаться в цьому університеті, з команд професійної там, вищої суперліги до нас не приїжджають. Ми сподіваємося, що керівництво нашого університету, показати керівництво університету, що ми на щось здатні і що вони нас надалі підтримували і розвивали волейбол в нашому університеті. Упродовж 4 днів за перемогу боролися команди групи А та Б. Принцип такий, перший тур у першому турі зустрічається група А на групу Б. Тобто команди розподілені на 2 підгрупи і перший тур грається сінка на сінку. Другий тур грається в підгрупах
І потім визначається фінальна частина, хто буде розігрувати медалі, а хто буде грати за 5-7 місце відповідно з вибуванням у першу лігу. У підсумку команда НУВГП впевнено здолала представників Житомирського агроекологічного університету, Київського політеху та Вінницького коледжу харчових технологій. А от столичному університету біоресурсів рівняни одну партію віддали, хоч зрештою теж перемогли. Згідно регламенту, значить, ми маємо право взяти з других навчальних закладів Рівенщини. Переговоривши з ректором МГУ, академіком Демінчуком Анатолієм Степановичем, там є три гравця, які грають за Барком Львів, команда Суперліги. І в педуніверситеті Ковальов Ілля, це який пляжник, він чемпіон України, на всесвітніх іграх виступав і так далі, також буде грати за нашу команду. Також перемоги у всіх матчах здобули і представники Кам'янець-Подільського педуніверситету, який виступає в одній групі з водниками. Між собою лідери зустрінуться у березні під час наступного туру, що пройде у Тернополі. Ми будемо боротися за медалі. Хоча команда Кам'янець-Подільська – це 100% гравці Суперліги. З різних команд. Це зі Львова, з Вінниці і так далі. Досить один збірник команди України там грає і так далі. Ну, якщо ми цим складом будемо грати, я думаю, що ми поборемося. Ну, то, що за призи, то я розраховую однозначно. Команда БК-93 ОШВСМ стартувала у чемпіонаті України у першій лізі. Розпочали рівняни виїзними іграми проти БК «Житомир». У складі нашої команди на майданчик вийшло одразу троє ветеранів рівненського баскетболу. Це Анатолій Дубнюк, В'ячеслав Ковалевський та Віктор Герасимчук. Втім, у першій грі вони були безсилими допомогти своїй команді. «Житомир» виграв 73-65. А от повторні зустрічі сильнішими були рівняни – 63-53. Варто зазначити, що за «Житомирян» грало двоє екс-пульсарівців – Олексій Гусаковський та Юрій Горенков. Саме вони вели свою команду за собою. Побачити БК-93 ОШВСМ у Рівному болівальники зможуть найближчих вихідних в іграх проти БК «Липовець» з Вінниччини. Крім ОШВСМ, у цій же лізі грає ще одна рівненська команда – «Оздюшор». У складі цього колективу лише один екс-пульсарівець – тренер Анатолій Колот. Для його юних вихованців це був вже третій тур. У перших двох «Оздюшор» без шансів програла. Цього разу вихованці спортшколи вчинили серйозний опір суперникам із Коростеня. В обох зустрічах все вирішувалося на останніх секундах. На жаль, обидва рази фортуна була на боці наших суперників. В кінцівці вийшло так, що довго не забував. Виводимо гравця на вільний кидок, а гравець не забуває. І все рівно я мав розрахунок, що десь воно має прорізатися, бо не може бути так, що взагалі нічого не будуть попадати гравці. І вийшло так, що розрахунок десь спрацював, і в кінці цей кидок все ж таки пішов. Основна проблема – це все-таки у нас сборная команда школы, и это в этой команде играют 5 возрастов, то есть от 99 года до 93-го, то есть это 6 лет разницы в классе игроков, и ну, не сыгранность, потому что одни команды отдельно занимаются в своих группах, и вот под конец там за 1-2 тренировки мы собираемся, и получается из-за того, что нету сыгранности. Команды міста Рівного завжди вирізнялися такою боротьбою і таким запалом грати до кінця. І завжди, коли граєш проти команд ОСД «Сушор», потім ШВСМ, «Пульсар», получається, завжди потрібно бути в напрузі, бо команди дуже хороші, дуже хороший тренерський склад. І мені завжди дуже приємно приїжджати в місто Рівне і грати з такими командами. Загалом участь у цій підгрупі першої ліги бере 7 колективів. Потім 4 команди, 2 команди з цієї підгрупи, з 2 командами з тої підгрупи. Тобто перше і третє місце, до них їде друге, четверте місце з тої підгрупи. І перше, третє місце тої підгрупи приймає друге, четверте місце з нашої підгрупи. І потім визначаються ще по 2 команди, які вже попадають в вісімку найкращих команд України серед команд першої ліги. Баскетболістки команди «Сузір'я» НУВГП «Оздюшор» з поразки розпочали новий чемпіонат України. Підопічні Валерія Жартуна в Івано-Франківську програли команді «Франківськ» 65-89. Зауважимо, що саме прикарпатська команда
за яку виступає чимало екс-гравців столичного Team Скуфа, є одним з фаворитів чемпіонату. Наступну гру «Сузір'я» проведе найближчої неділі у Рівному проти Львівської політехніки. Початок зустрічі о 14:30. Контрольно-дисциплінарний комітет Рівненської обласної федерації футболу у понеділок провів перше засідання у справі побиття арбітра Романа Новосада гравцем Сарненського «Маяка» Ігорем Носарєвим. Винуватець інциденту свою провину визнав і просив його не відлучати від футболу. Втім, будь-яких рішень КДК поки що не прийняв, призначивши друге засідання на наступний тиждень. Нагадаємо, інцидент стався у середині другого тайму поєдинку за суперкубок між «Маяком» та «Одеком». Носарєв, який не був заявлений на гру, під час суперечливого епізоду вийшов на поле і вдарив в обличчя судді. Згодом цей епізод облетів вже всі телеканали та інтернет. 400 юних граців з усіх куточків України зібралися у Рівному для участі у 7-му турнірі з художньої гімнастики «Золота осінь». Змагання проходили на критих кортах тенісного клубу «Айвенго». Через ситуацію в державі на турнір не приїхали гімнастки з-за кордону, але українських команд було як ніколи багато. Завдячуючи нашим спонсорам, дуже хороші призи, тому до нас і їдуть люди. І золоті прикраси за перше місце, майстри спорту розігрують $1000 за перше місце, призовий фонд. Тобто того так багато ми зібрали людей. Ліза Заміховська приїхала до Рівного з Одеси. Дівчинка каже, обожнює художню гімнастику. Я люблю за те, що вона дуже красива. Дівчатки всі мають фігуру, у всіх красиві волосся, красивий макіяж, отак от. Всі красиво виступають, красиві купальники, а потім, коли ти виростаєш, у тебе дуже красива фігура, все таке, навіть лицо красиве, все таке красиве. Привезла дівчинку на змагання її бабуся. Рівнем турніру колишня гімнастка приємно вражена. Я сама тоді займалася гімнастикою і хотіла, щоб мій ребенок займався. Але у мене, к сожалению, син був. Тому всі сили я все віддаю внучці, щоб вона займалася. Це спасибо Рівну, що так красиво організували цей турнір. Ми дуже довольні. І, звісно, будемо стремитися і далі займатися, добиватися якихось успіхів. Переможців турніру визначали у різних вікових категоріях, починаючи від 4 років і закінчуючи 16-ма. Три перших місця дісталися і представницям Рівного. Найвищі медалі вибороли Лілія Люльчик, Дарина Полюхович та Аріна Вознюк. Небачені до цього в Україні змагання відбулися у Рівному. Місцевий інваспорт влаштував відкритий кубок області з регбі на візках. Як з'ясувалося, як у Рівному, так і в інших містах вже давно були ентузіасти цього спорту, але змагалися вони за кордоном. Так як у нас нема свого чемпіонату, свого турніру, в Польщі є свій турнір, там, наскільки я знаю, дві ліги, наших хлопців запрошують, і вони з радістю їздять, виступають. В Польщі ми ставали дважди срібними призерами польського чемпіонату, польської ліги регбі. Тобто це, виходить, як би збірна України, але любительська, аматор, тому що офіційно від спорту був зареєстрований тільки недавно. В Україні регбі на візках як вид спорту зареєстрували лише у 2012-му. Втім, у світі ця дисципліна вже давно є популярною. У світі регбі взагалі це один із самих регбі на візках, один із самих популярних видів спорту. На Паралімпіаді в Лондоні вже за півроку були розкуплені всі білети. Тобто це дуже популярний вид спорту, але й дуже дорогий. Мабуть, із самих те, що касається людей з обмеженими можливостями, це, мабуть, самий дорогий вид спорту із-за візків. От один візок коштує десь від 3 до 8 тисяч євро, якщо нові брати. Ну, ви бачите, на чому ми граємо. Те, що ми граємо тут так, це, ну, не то, що відвращення, не буду так говорити, але не те, що ми хотіли показати. Оце набагато було б зрілісніше, якби у нас були візки. Цей спорт хоч і називається регбі, втім, спільного з класичним регбі він має небагато. Правила гри – це якби грається волейбольним м'ячом на звичайній баскетбольній площадці 4×4. Головне це пересікти якби візком лінію зачетного поля. В принципі, так як і в регбі, треба приземлити м'яч в заліковій зоні. Далі, в принципі, правило, можна збивати коляску в коляску, суперника трогати руками не можна, тільки грати в м'яч. Є зони виведення м'яча, на атаку дається 40 секунд. В принципі, такі основні правила. Щодо турніру, який відбувався у Рівному будинку фізкультури «Авангард», то найсильнішою серед трьох колективів стала команда Рівненської області. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.